Лучанка Наталія розповідає, через снігові замети сьогодні запізнилася на роботу. Мені добиратися з відродження в центр, я стояла на зупинці 42 хвилини. Одна маршрутка зупиняється поза цей, біжиш, не біжиш, ти через це ти не пробіжиш швидко. То я знаю, скільки їде моя маршрутка, вона зупинилася теж далі від зупинки, вже біля переходу практично, а по цьому снігопаду, як то кажуть, я не змогла пройти. Я запізнилася. Ну і ясно, що це не радує наше начальство. Жителька села Милуші Людмила на роботу добиралась попутним транспортом. Рейсові автобуси, говорить, за графіком не їздили. Я простояла годину. Автобуси не можуть до зупинок доїхати, тому що дороги зовсім вони не розчищені. То їх ще й немає по графіку. Мені став просто чужа людина і каже, ви звідси не виїдете, напевно, вже сьогодні. Давайте я вас підвезу трохи. Лучани, з якими ми поспілкувались, розповіли, що на центральних вулицях Луцька громадського транспорту достатньо і їздить він за графіком. Прямо з під'їзду перейшов буквально 5-7 хвилин, я бачу, що 12-ки йдуть та йдуть. Ну, звичайно, слизько, звичайно, трошки не убрано, ну, але це не є така проблема масштабна. Ну от стою, ну 5 хвилин. Ну, так. Автобус їздить через 12 хвилин. Тобто, а тим більше, що зараз які дороги. На це ж треба входити в положення. Служби таксі через неприбраний сніг на дорогах другий день не можуть обслуговувати всі райони і вулиці Луцька, каже таксист Роман. За два дні на викликах його авто неодноразово застрягало в заметах. Екстрим? О, супер! Дякую міській раді. За містом, в ближайших селах самого гірше виїжджати. В двориках теж екстрим, повний ульот. Колеги виручають, деколи говорять, що в певних там районах, що неможливо проїхати, це дуже спасає. Зранку усі заплановані 40 тролейбусів вийшли на рейси. Зі 160 маршруток зранку не змогли виїхати 33, розповів начальник міського управління транспорту Володимир Степанов. Перевізники, знаючи про те, що негода насувається, не забезпечили розчищення проїзної частини із місць стоянок, де були автобуси, і вони не могли виїхати, добратися на свої маршрути. Були проблеми по Берестевому, саме ранку там не могли доїхати до кінцевої. Чистили дорогу по селах Забороль, до кінцевої зупинки автобус не міг доїхати до місця розвороту. Але зараз ці всі дороги, ці місця почищені. Також пробита дорога до сіл Шепель, Сюмаки. З обіду всі автобуси виїхали на маршрути, каже Володимир Степанов. Додає, із початком сильного снігопаду пасажиропотік в обласному центрі зменшився в середньому на 20 тисяч і становив близько 70 тисяч пасажирів за день. Усе це за рахунок пільгових категорій, які нині стали менше користуватись громадським транспортом. Ірина Сватула, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.